Третій день рятувальники борються із наслідками негоди у селищі Широке Дніпропетровської області. 4 червня через сильні зливи рівень річки Бакаєць піднявся на 1 метр, і вода вийшла із берегів. Як результат, 20 житлових приміщень і більше 55 господарств затопило. На місці виникнення надзвичайної ситуації місцевого рівня працюють особовий склад нашого головного управління, комунальні служби районного рівня та об'єднаної територіальної громади. Також залучені сили і засоби міста Кривий Ріг, це техніка Кривбас водопостачання. Наразі на сьогоднішній день у нас залишається підтопленими 15 житлових будинків та близько 51 домового господарства. Вони підтоплені в зв'язку з тим, що туди немає зовсім доступу, також немає самих власників цих господарств.